Вітаємо вас, шановна громада. Точка росту в ефірі телеканалу АТВ, в студії доцент Сумського державного університету Олег Туляков. Шановне товариство, от спостерігаючи за 26 років розвитку української незалежної держави, особисто я бачу деякі парадокси. Ну, зокрема, ми бачимо, як у нашому місті Суми за цей час будувалися банки, як престижними ставали такі спеціальності, вузівські спеціальності, як там менеджер, юрист. Але чи звертали ми увагу на те, що це спеціальності обслуговуючі? Без стабільно працюючої економіки, без потужних, міцних, сталих підприємств, які ведуть договірно-правову роботу, у яких здійснюються певні управлінські дії, ну, доля цих професій доволі проблематична. Тож сьогодні ми поговоримо про робітничі професії. Ми поговоримо про людей, які є основою будь-якого підприємства. А парадокс, про який я говорив, він у тому, що у нас зростали за цей час фінансові установи та інші обслуговуючі установи. Але наші підприємства Сумської області дедалі занепадали, флагмани наші занепадали, деякі навіть зараз знаходяться у стані просто катастрофічному. Наш сьогодні співрозмовник – це Тетяна Сорокіна, це заступник директора державного закладу Сумське міжрегіональне вище професійне училище. Воно відоме в Сумах як училище номер 16, да, на проспекті Курський. Ось сьогодні ми разом з Тетяною поговоримо про робітничі спеціальності. Ви знаєте, Тетяна, ось перше питання, я би хотів, щоб ми зараз з вами зруйнували цей стереотип. Люди вважають, що зараз робітничі спеціальності не потрібні, ну деякі вважають. А я особисто стикнувся з тим, що мені знадобився пліточник, я не знайшов. Один в Москві, інший там в Польщі, в Чехії. Знайшов якогось хлопця, він зробив через пінь колоду, я зрозумів, що робітничі спеціальності нам потрібні. Що ви з цього приводу скажете? Доброго дня. Я хочу сказати, що як людина дотична до виховання і до навчання робітничих професій, як працівник навчального закладу, закладу освіти, який готує робітничі спеціальності, я хочу сказати, що у нас проліцензовано 18 професій за різними напрямками підготовки. В основному це будівельний напрямок, також енергетичний, також харчова промисловість. І я ще хочу сказати, що ми готуємо висококваліфікованих робітників, тому що з першого курсу, коли діти вступають до нас на навчання, ми вже заключаємо договір з роботодавцем, і дитина на свій перший розряд, який отримує, уже проходить виробничу практику на даному підприємстві. І до закінчення училища ця дитина працює із роботодавцем. І вже роботодавець собі має робітника такого, який йому потрібний. Він сам допомагає нам виховати, а саме основне – привити ті робітничі навички і ту спеціалізацію, яка йому потрібна. І в результаті ми отримуємо конкурентоспроможного, кваліфікованого робітника на ринку праці. Якщо говорити більш конкретно, то ми готуємо в основному будівельні спеціальності. Це маляр, штукатур, лицювальник, плиточник. А також у нас вперше в Україні ми долучилися до державного проєкту по енергозбереженню і відкриваємо зараз спеціальності монтажних систем утеплення, монтажник металопластикових конструкцій і так далі. Ці спеціальності з цього року будуть фінансуватись з державного бюджету України. Ці професії віднесені до професій державного значення. Також хочеться сказати, що дуже на високому рівні, от зараз ми випустили групу автослюсарів, електрогазозварників. Електрогазозварники, вони отримали 5-й розряд, це досить високий розряд. І вони дійсно відповідають цьому розряду виробничому, бо проходили практику на відомому нашому концерні «Нікмас». Лише в них є ці лабораторії, і лише в них є ця база для підготовки електрогазозварників 5-го розряду. І там ми проводили виробниче навчання, там вони проходять виробничу практику. І коли учні здають державні кваліфікаційні іспити, то завжди на екзамені присутній роботодавець, який бачить, якого випускника, якого учня, якого робітника, із якими навичками, з якими компетенціями він отримує в майбутньому. Розуміло. Я просто дещо поясню для наших телеглядачів.
викладачів, ну, якщо училище отримало державну ліцензію, це означає, що держава визнала, що ця професія потрібна. Тобто вона затребована на ринку праці. Якщо професія визнана професією державного значення, то це означає, що цього спеціаліста, ну, дуже чекають. Да? Ну, і якщо вже з першого курсу йде така тісна співпраця з роботодавцем, з цього можна заключити, що батьки та дитина може не мати сумнів, що вони працевлаштуються. Звичайно. Я хочу зазначити, що у нас після отримання навчання у нас є 100% працевлаштування. У нас немає учнів, які, закінчивши наш заклад освіти, залишились десь на вулиці. Вони дуже востребовані, витребовані на ринку праці. Вони всі працевлаштовані, мають де працювати, мають як заробляти кошти, бо ми зараз знаємо, що робітнича професія оплачується вище, ніж професія білого воротника, як ми говоримо зараз. Так що учні мають можливість де працювати і як заробити кошти, і як далі влаштувати своє життя. Ще хочу я сказати, що якщо навіть хтось надумає вступати до вищого навчального закладу, це право кожної людини. У нас є навіть учні, які навчаються у нас за державним замовленням, на стаціонарі здобувають робітничу професію і паралельно за контрактом навчаються у вищому навчальному закладі. І я хочу сказати більше, що один з моїх синів так, отримав робітничу спеціальність монтажних складальних металопластикових конструкцій і паралельно навчається у вищому навчальному закладі. Так я хочу сказати, що він сам заробляє собі на навчання у виші. Він має можливість заробити, і в нього ще залишаються кошти на свої власні потреби. Ви знаєте, от, я знаю, що там, там хто варить, да, там, хто має робітничу спеціальність, деякі з них отримують набагато більше зарплату, ніж я, доцент кафедри філософії. І я радію з цього, бо я ось чому. Я згадую своє дитинство. Народився та я в Сумах, але дитинство пройшло у селищі Списа Ямпільського району. Там було три підприємства. От, і коли я бачу ось гудок цей заводський, і сотні людей йдуть на роботу, в мене задоволені життям. Я знав, що вони нормальну зарплату отримують. І це відчуття, що у суспільства є майбутнє, воно дуже важливе. Зараз, можливо, у когось складається таке враження, якщо підприємства, ну, грубо кажучи, лежать, то і робітники не потрібні. Але вони потрібні і не тільки в Польщі, і в Німеччині. Вони потрібні тут, наскільки я зрозумів, і це дуже гарно. Ми вас запросили у зв'язку з унікальним заходом. На жаль, ну, незважаючи на таку очевидність необхідності робочих спеціальностей, чомусь існує такий стереотип, що вони не потрібні, і ви провели унікальний захід 21 квітня, у цю суботу, да, от на базі вашого училища відбувся захід, який зараз багато обговорюють у наших освітянських колах. Розкажіть про цей захід більш подробно. Так, я хочу сказати, що 21 квітня вдало стартував наш профорієнтаційний проєкт «Гра Профісіті» або «Місто професіоналів». В тому році ми також були дотичні, але до всеукраїнського заходу такого масштабу – це «Сітівьок». Тобто робітнича робота, місто професії і так далі. В цьому році ми будували місто професіоналів. Ми змінили формат такого проведення Дня відкритих дверей, і до нас запросили не тих потенційних випускників, які будуть потенційними учнями нашого навчального закладу, а ми поставили ставку на дітей більш раннього віку. У нас запрошувались діти з 2 до 18 років. І це початкова школа, це були садочки дитячі. Плюс до всього ми не зациклились на одному місці. Ті, що лише діти із міста, з нашого Суми. Приїжджали діти з різних районів Сумської області, і всі дуже були зацікавлені. Ще цей захід проводився і для батьків, щоб батьки бачили, який в нас є заклад, і куди вони з часом віддадуть своїх дітей на навчання. Я хочу навіть сказати, що в нас був розіграний головний приз, мобільний телефон був, і його виграла дівчинка 2011 року народження. А я впевнена, що це майбутня наша учениця. Наше місто професіоналів, яке ми будували 21 квітня, це містечко, яке жило за своїми економічними законами. У нас воно було своєю грошовою одиницею, які називалися профіки. Дітям, які приходили до нас на захід, видавалися трудові книжки.
Тобто вони відчували, що це все по-справжньому, що це є гроші, є запис, є реєстрація, є трудова книжка. І для того, щоб заробити кошти, їм треба було пройти працювати, їм треба було пройти майстер-клас. Що таке майстер-клас? Майстер-класи були і мулярами вони, і штукатурами були, і візажистами, і дизайнерами. І коли вони проходили ці майстер-класи, вони розуміли, щоб заробити гроші, треба працювати. Ми також вкладаємо в цих дітей поняття, що людина праці завжди буде мати кошти. І от коли вони отримали ці гроші, записи, вони розуміли, чим більше коштів, чим більше майстер-класів, тим більше грошей, і більше їх можна буде обміняти у крамниці подарунків. Черги стояли до майстер-класів неймовірні. Особливою популярністю користувалися саме будівельні професії. Кожен хотів побути монтажником системи утеплення. Діти утеплювали, діти клали плитку, діти цеглинки ці складали, були мулярами чудовими, діти були штукатурами. Ще я хочу сказати, була у нас локація веб-дизайну. Тобто і учень наш першого курсу, який зараз на першому курсі навчається, Діма Суботін, який на штукатура маляра навчається, він вів комп'ютерний веб-дизайн приміщень. Від оцих малявок маленьких не було відбою від цієї локації, тому що це було дуже цікаво. Я хочу сказати, що всі майстер-класи, які були представлені, проводили учні нашого закладу. Вони настільки кваліфікаційні вже працівники, що вони не лише самі здобувають професію, а можуть поділитися навичками навіть з маленькими дітками. Я ще хочу сказати, що в рамках проведення заходу у нас був наш соціальний партнер Центр зайнятості, з яким ми постійно працюємо. І я ще хочу наголосити, що завдяки Центру зайнятості, і ми співпрацюємо, ми займаємося підвищенням кваліфікації, ми займаємося перепідготовкою дорослого населення. Тобто ми доключилися до проєкту «Освіта впродовж життя». Так що, якщо в кого є потреба підвищити свою кваліфікацію, якщо в кого є потреба зробити перепідготовку, то ми вас ласкаво просимо до нашого навчального закладу. У нас існує «Освіта впродовж життя». Ще я хочу сказати, що на базі нашого навчального закладу створено навчально-практичний центр будівельного напрямку. І Міністерство освіти і науки нам дозволило проводити стажування, також навчати учнів із інших закладів освіти, а також проходять стажування і навчання майстри виробничого навчання інших закладів, викладачі спецпідготовки, спеціальних предметів, які за спеціальностями. Так що в кого є бажання, працює цей центр. Ще хочу сказати, що створений на нашій базі центр Баутехнік Україна, нам Хенкель Баутехнік Україна, нам надає люб'язно матеріали новітні торгової марки «Церезіт». І наші учні, наші майстри виробничого навчання, також люди, які проходять стажування, мають можливість навчатися за новітніми технологіями і з новітніми матеріалами. От чому наші учні витребувані на ринку праці? Вони проходять навчання за всіми інноваційними підходами, за всіми новітніми технологіями, з усіми новітніми матеріалами, які є на ринку праці, які зараз є в нашій економіці. Ну, ви знаєте, я скажу, Тетяна, що ми змушені такі заходи проводити, хоча, може, це і важко. Я представляю, скільки там організаційних питань було, щоб це все організувати. Я ось про що хочу сказати. От пропагувати людину праці ми змушені, оскільки, ну, що ми бачимо по новинах, що ми бачимо по центральних засобах масової інформації? Це шоу-бізнес під назвою «Українська політика». «Українська політика». Іноді от якісь людині, яка там сидить у студії, там, годину. Хочеться спитати, хто ти такий? Ну, от якою ти працею, конструктивною працею, да, заробив право от, щось взагалі розповідати українському народу. Тому людина праці якась не дуже і присутня. Навпаки, є така у нашій громадській суспільній свідомості така хибна точка зору про те, що треба якось зробити в житті так, щоб не працювати. Що це можливо, виявляється, але дуже хибна точка зору, і люди, які так думають, і думають, у них дуже сумне майбуття. Ну, наступний стереотип, що там, ну,
що це училище, де готують робітничих спеціальностей, там можуть бути проблеми, скажімо так, з якістю освіти. Ось хотілося б отак питання вам задати. Ну, ви вже частково відповіли на це питання. Ну, хотілося, щоб цю тему далі розвивали. Ну, я вважаю, що це взагалі хибна думка про якість освіти в закладах професійно-технічної освіти. Ну, по-перше, ми надаємо учням загальну, повну загальну середню освіту. Тобто на базі базової до нас можуть вступати, як на базі базової, тобто після 9 класів, так можуть вступати і учні, які вже закінчили 11 класів, які мають повну загальну середню освіту. От. Але хто хоче до нас вступити, то ми надаємо це право за Конституцією, за основним нашим законом. Кожна людина має право на повну загальну середню освіту. І ми надаємо її. Плюс до всього, якщо я зараз хочу зупинитись на викладацькому складі нашого закладу освіти. У нас 9 викладачів вищої категорії. Майстри виробничого навчання, 5 з них мають педагогічне звання майстер виробничого навчання першої категорії. У нас також є вчитель-методист, є люди, які мають педагогічне звання старший викладач. Тобто якісний склад людей, які вкладають і доносять в душі і в серця наших дітей і в голови знання у нас досить і досить високий. І я ще раз наголошую на тому, що із нашого навчального закладу виходять добрі спеціалісти. Я ще хочу сказати, що ніяка група в нас не випускається без того, щоб у дітей не було дипломів з відзнакою. Тобто, раніше це були червоні дипломи. Тобто високий рівень у нас, високі вимоги, високий рівень вимог у нас, але високий рівень знань ми надаємо. От учень нашого закладу зараз брав участь у олімпіаді по електрогазозварникам. Він зайняв 3 місце. І так багато учнів беруть в різноманітних конкурсах, в олімпіадах. Ми постійні учасники міжнародних конкурсів, міжнародних олімпіад, недавно виставок. Нещодавно ми в 2018 році взяли участь і отримали диплом від Інституту професійно-технічної освіти за екологічний проєкт «Збережімо життя для майбутніх поколінь», де діти розробили можливість, як утилізувати відходи будівельної галузі, будівельної промисловості, що з ним треба робити. Також на виставках міжнародні заклади освіти ми отримуємо золоті медалі за впровадження інформаційно-комунікативних технологій, за впровадження інноваційних технологій в навчанні, а також за виховання громадянина-патріота нашої держави ми також в 2017 році отримали золоту медаль. Тобто колектив дотичний до розробки всіляких проєктів. Ще я хочу сказати, що вперше в Україні ми долучилися до дуальної системи освіти. Що таке дуальна система освіти? Зараз ми працюємо за цією системою, за спеціальністю лицювальник-плиточник. Що таке дуальна система? Це десь ми запозичили європейський досвід, що 30% навчання учень проходить в аудиторії. Тобто 30% всього навчання – це теоретичне. 70% учень все вчиться робити своїми руками. Тобто проходить і виробничу практику, і виробниче навчання на виробництві. І ще я раз наголошу, що роботодавці вже бачать, якого робітника до себе брати. І я думаю, що це дуальна система освіти, ця, коли менше теорії, більше навчання навичок, різним навичкам робітничих професій. Чому зараз нові держстандарти, чому ми розробляємо нові державні плани? Іменно за тим, що ми формуємо компетенції, що учень вміє і знає. І от за допомогою цих навичок і те, що дитина більше на практиці знаходиться, ми отримуємо більш кваліфікованого робітника. І я ще хочу сказати, що з наступного року ми відкриваємо ще одну спеціальність за дуальною формою навчання. Це електрогазозварник. І я хочу довести до відома, що електрогазозварника цього за дуальною системою 70% ці діти будуть займатися на нашому відомому концерні «Нікмас», який зараз потужне промислове підприємство в нашому регіоні. Так що діти вийдуть звідти високими, висококваліфікованими спеціалістами. Ну, а Тетяна, наше традиційне питання останнє – це про перспективи, наша пропозиція. Ну, в мене, як у ведучого науково-популярної передачі, у зв'язку з нашою розмовою, тут 3 судження. Ну, перше, хотілося, щоб ці ваші учні не покидали Україну.
Ну, про це ми вже не встигнемо поговорити, ми про це говоримо у цій студії часто. Хотілося, щоб вони, ну, хоча б принаймні зорієнтовані були все ж таки залишитися тут. По-друге, ми би хотіли, щоб Сумщина почала відроджувати свою славу як центру розвитку промисловості, де є підприємства, де є затребуваність робітничих спеціальностей. Ну і третє, я так думаю, що головне – це те, щоб оці ваші учні, от, вони дійсно знайшли своє щастя у своїй професії. Щоб вони відчували себе людьми, які потрібні суспільству, і людьми, які от пов'язують саме з цим народом, з цією землею своє майбуття. Ну і ви також маєте можливість щось помріяти про перспективи. Коли ви завели мову про політику, про якісь політичні різні аспекти, я завжди нашим учням говорю, що країна, яка живе за політичними законами, ніколи не буде багатою. Лише країна, яка живе за економічними законами, та країна буде багато. Є в неї там природні якісь ресурси, копалини і так далі. Ми можемо на прикладі Японії подивити, що країна, яка взагалі не має природних ресурсів, але вона за рахунок технологій, це розвинена країна. Бо ця країна живе за економічними законами. І я впевнена, що наша держава також буде жити за економічними законами. І я думаю, що саме за рахунок нашої професійної, професійно-технічної освіти, коли ми підготуємо дійсно кваліфіковані робітничі кадри, яким піднімати економіку і нашого регіону, і нашої держави. І я думаю, майбутнє все-таки за професійно-технічною освітою, майбутнє за тим, за робітничими кадрами, і майбутнє, звичайно, за ростом нашої економіки. Да. Дякуємо, Тетяна, за змістовну розмову. Дякуємо, що прийшли до нас сьогодні. Шановна громада, сьогодні ми з Тетяною Сорокіною, заступником директора Державного навчального закладу Сумської міжрегіональної вищої професійної училище, відомо як у нас училище номер 16, говорили про стан та перспективи робітничих спеціальностей у нас на Сумщині. Ми сподіваємося, що вам було з нами цікаво. Запрошуємо вас переглянути нашу наступну передачу, яка буде стосуватися дуже цікавого проєкту, який зараз реалізовує наша громадська організація «Фонд регіональних досліджень». Всього вам найкращого. До побачення.